Кубик Рубіка, сліпу, однією рукою та навіть ногами складали на відкритому чемпіонаті в Олександрії на Кіровоградщині. Змагалися 75 учасників з 10 міст України та Росії, які називають себе швидкуберами, адже знамениту головоломку збирають на швидкість. Та зробити це ногами наважилися лише семеро. Перемогла дівчинка Оксана Теодар. У головній і наймасовішій вправі складанні класичного кубика найкращим став українець Іван Винник. Із завданням він впорався менш ніж за 10 секунд.